Не лише екологічно, а й патріотично. Сортування сміття під час війни набуває додаткових сенсів. Те, що раніше йшло на звалище, тепер стає дефіцитними складовими необхідних речей для фронту. У Дніпрі вже майже рік працює станція сортування вторсировини. Щомісяця тут збирають декілька тонн непотребу. Що з нього роблять і яке сміття зараз найбільш затребуване, дізнавалась наша Вікторія Вахрушина. Так що шукаємо завжди треугольничок і циферку в треугольничку. Ось це 0,5. Тетрапаки, пластикові пляшки, іграшки, скло, залізо та папір. Чого тільки не приймають на станції «Андеграунд», що у Дніпрі. Її створив екоактивіст Олександр рік тому. Розповідає, починалося все у звичайному підвалі багатоповерхівки на житломасиві Тополя. Та коли побачив, що ініціатива набрала обертів, вирішив створити більшу станцію, де не лише можна сортувати сміття, а й переробляти його. Працювати ми почали з 19 березня. До 19 березня ми робили свічки, допомагали всім, чим можна було, всією сировиною, на все, що тільки куди можна було роздавати, ми роздавали сировину. Потроху закуповуємо обладнання. Перше ми купили дробарку, нам спонсорували. Зараз ми от якраз на початку року ми купили собі піч для випікання пластику. І зараз робимо креслення пресу для того, щоб можна було потім робити вже плити. Плануємо робити вже таке, щоб можна було якісь вироби робити, столи, стільці. Двері станції відчиняють двічі на тиждень. Сюди екосвідомі дніпряни приїжджають з різних куточків міста. За день проходять більше сотні таких. Я намагаюся долучати усіх своїх друзів та родичів, розповідати їм, наскільки це насправді легко і наскільки великий вклад в екологію ми можемо зробити своїми невеличкими кроками, бо починати зміни треба з себе. Серед постійних донорів станції дніпрянин Станіслав, коли почав збирати сміття, жахнувся від його кількості. Зараз, каже, було б добре, якби таких станцій у місті побільшало. Так, я маю автівку, можу приїхати сюди з лівого берегу, це не... але багато людей, які хочуть сортувати і мають на це змогу. Важко сісти там в громадський транспорт і з такими баулами або з пакетами поїхати. Так, це має бути у кожному районі, у кожному дворі. Наразі до станції, окрім пластику чи макулатури, можна принести алюміній, фольгу, зубні щітки та багато іншого. На станції ми приймаємо полістирол, поліпропілен, тетрапаки, контейнери, пети, приймаємо литки з-під яєць, поліетилен, поліпропілен і багато всього різного. Кришечки приймаємо. Все має бути чисте, сухе, бо воно може в нас деякий час знаходитись на складі. Ми в місяць десь збираємо, завдяки вам і нам, ми збираємо десь 1,5 тонни плюс-мінус сировини. Все, що приносять, без діла не залишається. Електронні цигарки відправляють до Києва. Там їм дають друге життя. З акумуляторів створюють павербанки для наших військових. Екобренд, з яким вони співпрацюють, плете з пластику жіночі сумочки. А на самій станції з переробленого пластику роблять елементи декору. Зараз у попиті ганчір'я та бляшанки. Ми приймаємо ще на станції ветош для приюту, для собачих приютів. Ось можна приносити до нас, збираємо ще банки залізні для свічок окопних, передаємо. Вже більше десь 5 тисяч, мабуть, передали, бо я ось останній раз тільки 400 штук відвіз. Так що можна все приносити, все буде відправлене по ділу. З кожним днем екосвідомих людей стає все більше. А з такими ініціативами ми на крок ближче до порятунку нашої планети від забруднення. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».